Ми сьогодні з вами продовжимо говорити про ті витвори мистецтва, в яких відображені людські хвороби. Назвала я свою сьогоднішню доповідь «Анатомія страждання, тіні недуг на вічних полотнах». І ми з вами бачимо на першій картинці картину Єроніма Босха «7 смертних гріхів». Хочу зі впевненістю стверджувати, що саме смертні гріхи є таким, потужним етіологічним тригером формування багатьох хвороб. Є хвороби не пов'язані з гріхами, як ми з вами говоримо, переїданням, надмірною лінню, малорухливістю, заздрістю. Але дійсно вони приносять в світ дуже багато страждань. Перший твір, про який я хочу трошечки сказати, це скульптурна композиція або скульптурна група Лаокоон та його сини. Чому саме з неї хочу почати? Тому що сьогодні саме ця скульптурна група є символом патофізіології. Я патофізіолог, і мені дуже хочеться поділитися, тому що кожен лікар до того, як він отримує свій диплом, свої знання, свій фах, він вчить патофізіологію. На ній ми розбираємо основні механізми формування хвороб. І ці механізми називаються типові патологічні процеси. Це, скажімо так, такі унікальні, універсальні програми, за якими починає хворіти будь-який організм, будь-яка біологічна система. Чи це собака, чи це птах, чи це людина, чи це риба. Які тут відображені типові патологічні процеси? Трошки історії цього виробу. На ньому відображен троянський жрець Лаокоон, який не дав грекам, і він наполягав, щоб вони не заводили отого дерев'яного коня, який називається Троянський, через який і пала Троя. Афіні Паллада, яка, як це не дивно, на богиня війни, але вона більш, скажімо так, допомагала саме протилежної стороні. І вона вирішила за це покарати Лаокоона, за те, що він хотів не дати, скажімо так, реалізуватися її якоїсь великої програми, програми війни. На нього були наслані, на нього та на його двох синів, гігантські морські змії, які фактично їх і вбили. Ми бачимо фінал цієї трагічної події. Але на цьому фіналі ми так само бачимо з вами ознаки типових патологічних процесів. Хочу сказати, що старший син, в нього стрес, дитинка переживає, хлопчик, його укусила за ногу змія. Це запалення, це альтераціо. Молодший, на жаль, він вже втрачає свідомість, дитина падає, тому що змій здавив його грудну клітину, і дитина вмирає від гіпоксії, що пов'язана фактично з асфіксією, неможливості екскурсії грудної клітини. Але і сам жрець, і сам Лаокоон, борючись з цими зміями, розуміє, що смерть дуже прийде швидко і загинуть його діти, рідні діти. Тому трагічна картина, трагічна скульптурна група, але в цій скульптурній групі ми бачимо типові патологічні процеси, які розбирає, повторюю, кожний студент-медик. Наступна для нас з вами така дуже часто зустрічаємо патологія в творах, в картинах – це полідактилія. І мені здається, лідером цієї патології, яку відображав, це був саме Рафаель. І от ми бачимо 3 його дивні картини. Це «Прекрасна садівниця», «Заручення Діви Марії» і «Секстинська Мадонна».
на яких цих 3 картинах ми бачимо людей з полідактилією. Да? Тобто це немовля Іван Хреститель. От ми бачимо на першій картинці, я спеціально обвела таким червоним пунктирним, да, колом. Ми бачимо у дитинці на нозі 7 пальців. Наступна, да, заручена Діви Марії, знов-таки 7 пальців на нозі. І Сикстинська Мадонна. Сам Сикст, у нього 7 пальців, да, і у самої Мадонні на нозі 7 пальців. Але тут знов-таки хочу звернути вашу увагу, що якщо на 2 попередніх це дійсно був 7-й палець, да, і це був частіше мізинець, то на Сикстинській Мадонні це гра кольору. Да? Тобто було так відображена рука Сикста і нога Мадонни, що утворювалася такий візуальний, скажімо так, ілюзія додаткового пальця. Але, як це не дивно, да? На таких великих творах ми бачимо чітко показану полідактилію. Ще дуже цікава хвороба, яка була відображена в історії родини. Да? І це родина Гонсалвус. Вони жили, ця родина, да? От ми бачимо, це батько. Як це не дивовижно, на протилежний кут цієї презентації – це його дружина Катерина, і ми бачимо, що вона нормальна. А три картини, які от відображені по діагоналі, це їх діти, да? Ну, діти в різних вікових періодах. І що ми з вами бачимо? По-перше, що тип успадкування аутосомно-домінантний, да? Тому що як хлопчик, це на верхній картині, це Тогніни Гонсалвус, да? Так і його сестричка, да? Вона просто, це була, я так розумію, різна з віком була написана ця картина, вони мали таку проблему. І вона передалася їм від батька. Ну, хочу сказати, що гіпертрихоз не тільки у Лавінія Фонтани були, а вони також були на інших витворах мистецтва, ну, але це така, знаєте, найбільш показова, найбільш цікава. От мене свого часу дуже вразила картина Герарда Гонторса «Поклоніння немовляті Христу». Давайте на неї подивимося дуже уважно, тому що, по-перше, за всіма ознаками ми бачимо 2 людини, які на цій картині. Це Янгол, да, який знаходиться поруч із Дівою Марією. Да, от я тут його вам ще раз обвела і показала. І це, скоріше, пастух, да, який знаходиться якби над цією групою. Ці 2 персонажі мають всі візуальні ознаки синдрому Дауна. Да? Тобто сплющена середня частина обличчя, епікантні складки, да? Або коси розрізи повік, коротенькі пальці. Да? От ми бачимо у Янгола, да? От ви бачите скорочення, така коротка кисть руки. Цікаво. І мені здається, що художник, може, навмисно це зробив, показав цих людей в такій дуже релігійній, да, картині, яка навпаки повинна нам, знаєте, натикати на любов, на добро, на майбутнє, на народження, на відновлення. І раптом 2 таких дивних образи, да, 2 такі людини. Да. Ну, як не сказати про Монну Лізу. Да? З нею було дуже багато питань. Да? От ми з вами знаємо, що деякі дослідники говорили про те, що вона страждала на гіпотеріоз, тому що в неї не видно бровей, немає
Тобто, ну, вона така, знаєте, якісь є залисини на лобі, да, отут якось так в неї волосся розміщене. Але потім все було описано, сказано, що картина і брові в неї були, просто фарба вигоріла. Але на цій картині не можна назвати це якимось, знаєте, помилкою. Це те, що в неї на правій руці, біля великого пальця, ми бачимо наявність ліпоми. Да? Тобто ми бачимо таке, як його в народі називають, жировик. І біля лівого ока, да, ближче до переносся, ми бачимо в неї ксантому. Фактично, про що це нам може з вами свідчити? Що, скоріше всього, вона страждала на гіперліпідемію. Тобто, ну, скоріше, це якраз і було пов'язано в неї з порушенням жирового обміну. І, до речі, за історичними даними, вона померла, їй не було ще і 40 років. Ну, скоріше, щось з цих змін або з цих порушень призвело до її ранньої смерті. Дві дивні картини. Хочу сказати, що майже ніхто не пише про їх хвороби. Да? От ми бачимо таку дуже гарну жіночку. Да? Це портрет мадам Ікс, це портрет Вірджинії Гаутро. Причому було дуже багато таких, знаєте, сперечань різних дослідників витворів мистецтва. І багато хто звернув увагу на що? На колір її шкіри. Да? От зверніть увагу, вона така аж синувата, сіро, такий відтінок. Да? І дехто казав, що вона навмисно обсипала себе рисовою пудрою, да, там, для того, щоб в неї така шкіра була ну, просто біла. Але звертаю увагу не на шкіру, а звертаю увагу на її вушка. Да, вушка в неї такі червоні, що скоріше свідчить про те, що в цій дамі є така, знаєте, невисокий субфібрилітет, да, такий червоний рум'янець на щоках, да, синюшні надключичні ямки. Да, давайте ми з вами придивимось. Скоріше вона страждає на хронічну бронхолегеневу патологію. І от саме такий моложавий вираз обличчя, це скоріше можна подумати, що вона хворіє на туберкульоз. Ще раз повторюю, ніякої інформації, що Вірджинія Гаутро страдала на туберкульоз, немає, але вона померла, їй було 56 років, і в неї була якась така, знаєте, дуже швидка хвороба. Поруч з неї лицар з рукою на грудях. Да, його написав Ель Греко. Про цього лицаря взагалі теж нічого немає, але вираз його обличчя, колір шкіри, знов-таки мені натякнув мадам Ікс, да, мадам Ікс Джона Сінгера Сарджента. І тому, як на мою думку, людина з таким сіро-блакитним, да, кольором шкіри, такий синюватий, даже, да, трошки знов-таки рум'янець на щоках. Ну, і подивіться, яка в нього, знаєте, просто синя рука. Да. Як на мене, то тут є порушення кровообігу, і тут ми можемо пропустити з вами два варіанти. Да? Або серцево-судинне захворювання, або все ж таки це те, що було в той період найбільш частіше, це скоріше туберкульоз. Цей портрет старого з онуком Доменіко Гірландайо дуже-дуже відомий портрет. Чому відомий? Тому що ми тут бачимо з вами людину. Ну, цей старий не дуже старий, да? Ну, скажімо так, йому там років 60, може трошки більше, але його обличчя зображено рінофімою, доброякісна пухлина, вона переважно розвивається на носу, да? Через потужну таку посилену
васкуляризацію. І що мені завжди вражає в цій картині, як дитина, як його онучок, любить свого дідуся. Діти не бачать зовнішніх негативних, таких як, знаєте, все, що там робить людину некрасивою. А дитина бачить і чує своїм серцем. Він дуже любить свого дідуся. І в нього такий, знаєте, такий на нього погляд, так і дідусь так само. І от як він з такою, знаєте, ніжністю обіймає свого дорогого онука. І знов-таки, дитинка дуже гарна, дуже красива, дуже мила. І скоріше в очах дитини дідуся так само, саме найкраще, незважаючи на його таку дуже проблемну хворобу. Картина «Світ Христини» Ендрю Вайета 48-го року. На картині зображена Крістіна Ольсон, сусідка Уайта по його літньому будинку в штаті Мен. І ця дівчинка сидить у полі і дивиться на свій будинок. Чому вона сидить на землі? Тому що вона не ходить. Давайте подивимося на її руки. Бачите, дуже-дуже худенькі руки. Вона дуже астенічна така. І проблема була в тому, що дійсно Христина не могла ходити, вона переповзала з місця на місце. І кожного дня вона виповзала в поле, дивилася, бо дійсно вона не могла ходити. І от саме це і передав художник. Вже в 26 років Христина практично вже не ходила, і це тільки прогресувало. На той момент більшість, хто вивчав цю картину, досліджував, припустили, що вона страждала на поліомієліт. Але хочу сказати, що в більшості діти, які перенесли цю хворобу в дитинстві, вони все-таки, в них не така, вона не прогресуюча. А всі зміни, всі втрати, вони відбуваються, дитина там, наприклад, розвиваються ці периферичні паралічі і вже нічого не прогресує. У Христини хвороба прогресувала. І от тільки в 2016 році на підставі медичних засобів, свідчення очевидців, картини, цей самий, було прийнято таке, знаєте, рішення, що скоріше вона страждала на моторно-сенсорну нейропатію, на хворобу Шарко-Марі-Тута. Але, знаєте, мене в цій картині вражає, горе дівчинки, але дивіться, з якою вона впевненістю, впертістю вона кожного дня виповзала в поле, і вона вірила або сподівалася, що колись відбудеться чудо, і вона зможе ходити. Це Дік Кейт. Це сам автор своїх картин. Це голландський художник, гравер. Він жив в першій половині ХХ століття і він писав натюрморти, автопортрети, їх було достатньо багато. Але давайте придивимося уважно до його автопортрета. Що перше нас з вами, скажімо так, привлекає нашу увагу? Це його пальці. Подивіться. Класичні пальці людини, яка має хронічне бронхолегеневе захворювання, і при цій хворобі формуються типові пальці у вигляді барабанних паличок. Він після себе залишив 140 картин. Він прожив дуже небагато часу. Чому? На що ж він страждав? У нього був вроджений порок серця, тетрада Фало. Ця хвороба тоді називалася синдром блакитної дитини. І хвороба була невиліковна. На жаль, вона прогресувала. І я думаю, він чітко розумів, що з ним відбудеться, яка його подальша доля. І він помер дуже молодим. Але ми з вами бачимо оцей дуже типовий симптом хронічної гіпоксії.
Ще одна дуже цікава картина – це Джованні Ланфранко, на який святий Лука зцілює дитину з водянкою. Що це за таке водянка? Ну, от ми бачимо, дитинка має великий живіт, фактично це асцит. Ну, хочу сказати, що водянка – це застарілий медичний термін, він використовувався для опису стану, що сьогодні сучасна медицина називає набряком едемою. І саме у цієї дитини ми з вами бачимо накопичення рідини переважно, це черевна порожнина, ми бачимо асцит. І питання, що з дитиною сталося. Ну, знов-таки, це може бути патологія печінки, це може бути патологія нирок, це може бути патологія серця. Тобто це хронічні, вже необоротні захворювання. На жаль, ну, віримо, що святий Лука його зцілив, і дитина стала здоровою. Ну, до знов-таки водянки, повертаючись. От ми з вами бачимо така, знаєте, дуже показова картина. Ну, по-перше, на ній відображен лікар зі своєю пацієнткою. Це Луїс Хуарес, огляд пацієнта. Давайте подивимося, що ж він робить. Він, жіночка, подивіться, яка вона сидить. Ну, скоріше, це гломерулонефрит, тому що блідість, пастозність, слабкість. Ми бачимо набрякле обличчя. І яка слабкість. Подивіться, як вона тримає руки. Тобто їй дуже складно руку повернути. От вони такі, знаєте, дуже такі, знаєте, розслаблені. А лікар такий бодрий, і він дивиться в цьому, в колбі, на що він дивиться? На її сечу. Він бачить, що вона така кольору, як його називають, м'ясних помоїв, вона така каламутна, трошки така червона. І він вимірює її пульс, тому що там скоріше тахікардія, тому що запалення, в неї скоріше гематурія, гломерулонефрит. Ну і на завершення давайте ми поговоримо про ще одну хворобу, про яку, ну ви знаєте, мені здається, про подагру це кожна третя картина, на якій відображений той чи інший симптом подагри. І от, наприклад, Джеймс Гіларей, от тут чітко подагра, нога в капкані. Але хто ж цей капкан зробив? Це дьявол. І от цікаво, що от картина Генрі Вільяма Банбері 1710 року, вона якраз і була написана для студентів, для того, щоб показати етіологію і патогенез цієї хвороби. Ми бачимо такий чоловіче, такий червоний ніс, там, він грає собі на... Ну, тобто це інтелектуальна людина, він же, бачите, грає на контрабасі, в нього там ноти стоять, пляшечка вина, вечір, він собі грає, але нога перемотана, вона у нього такої подушечці, бо дуже болить. А диявол, який його спокушає чим їжею та вином, б'є йому молотком по цій нозі, і йому дуже боляче. А от верхня картина «Шлюбний договір» Вільяма Хогарта, це якраз і є, я думаю, ви вже трошки всі читали, про те, що подагру називали хвороба королів та геніїв. І що ми з вами бачимо? Дуже заможний, багатий чоловіче, він собі купує наречену. От молоденька дівчинка, вона зрозуміла, що бідна родина, і вона підписує там з її батьком, підписує шлюбний договір. Тобто фактично її продають. Але молодий, ми бачимо, він дуже заможній, поруч з ним багато різних там юристів, але ж хвороба. Скоріше любить смачно поїсти, любить так кріпко випити, і тому знов-таки в нього нога знаходиться на такому стульчику, ми бачимо, вона трошки приподнята для того, щоб обмежити її рух і зняти больовий синдром. От вам і хвороба королів.
Ну і на цьому хочу завершити. Хочу сказати, для того, щоб ми з вами, як у Боттичеллі, народження Венери були такими гарними, здоровими, пропорційними. Да? Будемо відразу розуміти, що треба змінюватися, да? Треба ставати добрішими, треба ставати, не творити ці смертні гріхи, про які нам написав Іеронім Босх. Ну і всім бажаю миру, всім бажаю щастя, бажаю, щоб було світло в хатах. Всім гарного дня. До побачення.